вас, мої любі глядачі. Дякую, що проводите свій час у теплих весняних обіймах телеканалу «Центральний». І пропоную разом спланувати новий день – 27 травня, згідно астрологічних порад. Овнам варто включити інтуїцію, частіше думати про безпеку. Одночасно стане активніша ваша уява, ширша сфера чуттєвих переживань. Добре починати справи, пов'язані з секретами. Тільцям важливо діяти у згоді з пануючою навколо психологічною атмосферою. Відчувати настрій свого коханого чи коханої, або знати його звички. Близнюкам не варто упускати момент для включення в нове заняття. Не біда, якщо спочатку вас відвідає лінь. День загострить чуття і допоможе побачити вигоду від задуманого. Сьогодні раки можуть довіряти інтуїції. Природне чуття не підведе в досить широкому спектрі занять. Від суто ділових питань до любовних відносин. Левам доведеться відмовитись від зовнішньої активності, працювати краще вдома або в закритому місці. Не виключено, що вам доведеться вдатись до підтримки родичів. Цей день може нагадати дівам про минуле, посилити емпатію. Нові можливості, які зараз відкриває вам доля, цілком сприятливі. Позаду гострий період ризиків і невпевненості. Терезам варто активніше зайнятися фінансово-майновими питаннями. Не варто дивуватись, якщо ви раптом приймете несподіване рішення і зробите оригінальний вибір. Для скорпіонів це значимий день, він підходить для ініціативи. Можете дати старт будь-якій справі, яку вважаєте за потрібне. Вдалий момент для початку подорожі. Стрільцям зірки радять відмовитись у найближчі тижні від безтурботності і починати будь-яку справу з прорахунку ризиків. Не варто скидати з рахунків чуття. Для козерогів день вдалий, але його перевагами потрібно зуміти скористатись. Ви отримаєте своєчасне попередження. Можливо, це буде тонкий сигнал власної психіки, пам'ять про давнє минуле або звістка від старого друга. Водоліям варто бути акуратними із своїми словами, емоціями і думками. Бажання цього дня мають властивість збуватись, що може стати для вас пасткою, якщо ви побажаєте чогось невідповідного. Рибам не варто втрачати прекрасну можливість вдалого першого кроку. День загострить ваше чуття, а воно допоможе вибрати безпечний шлях, зберегти вірність ідеалам і не порушити важливих правил. А прощаючись, я бажаю вам неймовірно приємного дня. І не забудьте, що ми з вами зустрінемось вже завтра на телеканалі «Центральний».